привіт вам усім. Сьогодні в мене з вами дуже цікава поїздка. Ми з вами поїдемо в місто Лімерик. І я постараюся вам показати, там є в нас великі садові центри. Я планую бути в трьох з них. І думаю, що вам теж зі мною сподобається. Так що я мушу мати увагу на дорогу. Не буду завжди на вас дивитися. Так що вибачайте вже за це. Але попробуємо поїхати. І покажу вам заодно, яка в нас чудова Ірландія. Зараз весна, і буквально цей тиждень вже дуже тепленько. У нас плюс 12 градусів. І почали розквітати дерева. У нас на початку, то я напевно розповідала вже, у нас зацвітають сакури і дикі сливи. Тобто зацвітає спочатку вишенька і дика слива, а потім зацвітають інші дерева. Але сьогодні, зараз дуже багато верби розпустилося, вербичка вся жовтенька, такими пухнастиками, дуже-дуже гарно. І вже зараз зацвітають яблуньки. Така краса довкола. Є такі кущики, вони білі, мають потім червоні ягідки. Не знаю, що це за кущики, але вони теж цвітуть біленьким. І так що буває, попри дорогу, білим прямо покрито цілі-цілі такі загороди з кущів. І так гарно виглядає, ну просто дуже гарно. Я бачила вчора прогноз погоди в Україні, все замело снігом, особливо Хмельниччина, вся потопає в снігу. А у нас отаке тепло, сьогодні сонечко і досить-досить приємно. Так що поїхали в дорогу. Зараз ми їдемо містом, я вам поверну камеру, ви будете дивитися, я буду з вами розмовляти. Час від часу буду вам розповідати, де ми знаходимося, а ви будете дивитися на дорогу. Ну все, чудово, пока! Ну, ось це ми їдемо ще Енісом. Тут частинка буквально небагато, але є таких метрів, напевно, з 1,5 кілометра ми будемо їхати містом. Це місто, в якому я живу давно. Живу вже, влітку буде 18 років. Дуже спокійне, чистеньке, акуратне містечко, в якому дуже люди всі привітні. Бачите, навіть машина хотіла пропустити пішохода, а він показує і проїжджає, тому що для нього зелене світло. І щоб не створювати таку ситуацію, трафік на дорозі, то пішоход вирішив пропустити машину. Навіть такі речі в нас є. Ось, трошки буде вас трясти, але я вже перепрошую, тому що цей тримач, він розрахований на цей телефон. Може, це тримач, який на вікні в мене прикріплений. Він розрахований на цей телефон. Заважкий трошки телефон. Ай-яй-яй. Дуже вас трясе. Ось попереду справа, такий, бачите, шпиль там поміж дерев виглядає. Це коледж. Це в нас коледж для хлопців, для мужчин. Чоловічий, я б сказала, коледж. Ось там, це і в цьому коледжі вчаться тільки хлопці. Тут для дівчат немає жодного курсу. Це рахується чоловічий коледж. І випускають вони інженерів, які по електриці, по все для будови. Тобто там є і електрики, і будівельники, і люди, які камінь кладуть, і для підлоги. Тобто ось такий, я б сказала, як на рівні технікума. Ось він зараз від вас з правого боку. Щось нас тут заважає, я просто не розумію, що це. Зараз мені... А, зрозуміло тепер. Це щось тут. Напевно, сам тримач камеру закриває і трошечки у вас так, якби права сторона затемнена. Ну, я зараз десь зупинюся, поправлю камеру, налаштую, щоб вам було видно всю дорогу. Щоб вам було трошки видно мого міста і місто, в яке ми сьогодні їдемо. Лімерик – це такий, як районний, я б не сказала навіть районний, взагалі-то Еніс рахується районний центр, хоча дуже маленьке містечко. Ось тут з правого боку у нас зараз ми проїхали West County Hotel, це центральний готель в нашому місті. Він рахується дуже п'ятизірковий, так будемо казати. Дуже хороший сервіс, дуже гарне обслуговування, перебування тут. Люди люблять, сюди дуже багато приїжджає туристів кожного року і дуже-дуже задоволені.
дивилася. Ну, це приватні будинки, тут у нас квартири в цьому білому будинку, тут ресторан Royal Inn, який дуже смачно готує. Ось, бачите, ці кущики, ось вони теж з правого боку, ці кущі, про які я казала, вони зараз повністю вкриті білим цвітом. Заправочну станцію і тепер будемо їхати вже на трасу. Добре, жодних проблем. Їдемо. Я мушу поправити ремінь безпеки. І ось ми з вами виїжджаємо зараз вже на загальну трасу. Ось бачите, така красота. Тут кільце ми проїхали і виїжджаємо на Лімерик. Ось. Проїжджати через тунель, який був відкритий в 2011 році, тобто вже 12 років він функціонує. Зробили для того, щоб можна було об'їхати місто, об'їхати сам Лімерик, якщо комусь потрібно, наприклад, з другого боку опинитися самого міста. Щоб не проїжджати через місто, коли є трафік, коли є загружено, коли, наприклад, в годину, з першої до третьої години, коли школи завершують навчання і батьки приїжджають забирати дітей. Дуже загружене місто, і щоб комусь потрібно, наприклад, переїхати в магазин або в якийсь бізнес-центр, щоб вони не застрягли в такій пробці, в таких трафіках. То є об'їзд. Зробили оцей для швидкісного проїзду. Наприклад, коли є комерційні машини, ті самі великі лорі, вони їдуть з Дубліна, наприклад, до Галвей, проїжджаючи через Лімерик, щоб вони не застрягали, і таким чином їм там є можливість об'їхати оці трафіки. Можливо, вам це не цікаво, що я говорю, просто я говорю, щоб говорити. Так, попереду нас грузова машина, я її не буду обганяти, бо там попереду є два кільця. І все-таки я попробую з'їхати, поправити камеру, тому що вам чомусь це заступає праву сторону. Ну і так продовжуємо їхати. Продовжуємо. Я зробила так, щоб вас менше трясло, щоб камеру менше трясло. І поставила, щоб забрати той, що вам заважав, бачите, з правого боку. Зараз ми їдемо, вон там на горі така башня, це водонапірна башня, до таке селище називається Market on Fergus. А ось з лівого боку від мене зараз в'їзд. Ось цей в'їзд, це в Drumoland Castle. Я вам показувала якось відео з старих моїх записів. То був 15 чи 16 рік, коли я ще працювала, і я їхала тоді з роботи. Верніше, я поїхала не на роботу, я поїхала відвести дівчатам обід, які в мене працювали. У мене була маленька така компанія по прибираннях, і працювало в мене 16 дівчаток. Я їм розвозила їсточки. Ось з правого боку там, якщо би ми могли подивитися, то неможливо зараз повернути камеру, я просто не хочу порушити щось. З правого боку є велика річка Шенон. І от якраз у цей тунель, який я вам розповідала, ми будемо проїжджати під цією річкою. Тобто річка зверху, а знизу оцей тунель. Ось зараз це селище називається Market on Fergus, ми його проїдемо. І виїдемо знову на моторвей. І будемо продовжувати рух по моторвею. Бачите, таке у нас сьогодні гарне небо. Синеньке-синеньке. Такі хмарки м'ягенькі, пухнасті, біленькі, як ніби хтось накидав туди таких ватяних кульок. Ось, нарциси вже відцвітають. Нарциси вже в нас закінчуються. Це я вам розповідала теж, що у нас довкола по всій Ірландії ростуть нарциси.
нарциси ростуть самі по собі. Причому вони не біленькі, такі, як ми звикли бачити вдома в нас, білі, з такою червоненькою серединкою, і дуже-дуже-дуже пахучі. Тут ці нарциси жовт-жовті, вони мають деколи таку пухнасту навіть серединку, або мають такий, як носик, така довгенька, як трубочка серединка цей, і вони жовті. І не всі пахнуть, не всі. В основному дикоростучі, ті, що, наприклад, в лісі ростуть, вони не пахнуть нічим. Так ось. Ось це містечко, воно невеличке, але досить акуратне. Бачите, це таке, як село. Я б навіть не сказала, що це якесь селище міського типу. Це просто село. Але ось так облагороджене, тут в них є школа, в них є тут спортивна школа, вони мають футбольний клас, такий досить серйозний футбольний клас. Ось, такий готує кандидатів до команди Клеєр по футболу. Ось така от ми. Бачите, така от Ірландія, цікава. До речі, всі містечка, отакі невеличкі оці селища, містечка, вони всі-всі подібні один на інший. Дуже подібна архітектура і дуже подібне навіть розположення вулиць. Наприклад, якщо O'Connell Street, то він обов'язково буде вам поєднуватися паралельно і буде йти Parnell Street. Якщо є Parnell Street, обов'язково має бути Abbey Street, тому що в кожному містечку, в кожному абсолютно селищі є, були оці Ірландія, як я казала вам, дуже релігійна країна, і були такі маленькі аббатства, були такі маленькі собі монастирі, там, де жили монахи, де жили люди, які служили церкві. І практично в кожному містечку є такий маленький монастир, таке маленьке місце, де проживали оці службовці церкви. Ну, я бачу нову будову тут. Дуже багато будується зараз, називається City Council House. Тобто це міська рада будує житло. Будує житло для людей. І така схема, система, я би сказала, оцих City Council House, такі, як колись була радянська система, коли, наприклад, людина йшла працювати на якесь підприємство, і там видавали, їм давали квартиру, людина платила, сплачувала квартплату, і, відповідно, проживала в цій квартирі, рахувалося, що це їх квартира. І платили за всі рахунки. І потім з часом ці квартири можна було приватизувати. Тут наразі ця квартира отримується в довічне утримання. Тобто, якщо я отримала житло, то це житло залишається мені в моє довічне утримання. Але я не можу його продати, я не можу скористатися, наприклад, можу продати, відповідно, це житло, якщо я сплачу ту суму, яка, наприклад, була недоплачена, тому що ця оплата, що зараз я оплачую за житло, наприклад, так? От люди, які отримують таке житло від City Council, вони оплачують теж кожного тижня або кожного місяця сплачують певну суму. Відповідно, ці гроші, вони враховуються так, якби в оплату за сам будинок. І коли витрати на будову цього будинку покриються, є, відповідно, ще якась, я так розумію, що це просто вже інтерес чи компанії, чи банку, чи забудовника, чи власника, наприклад, цієї території. Бо, як правило, на такій на ділянці землі будується не один будинок, а там цілих може бути 10, навіть 20 будинків, може бути і 50 будинків, так і в моєму районі. Там, де я проживаю, у мене 54 будинки на тому естейті. Тут люди отримують, і якщо є вже виплачена сума за будинок, який був потрачений, то ця компанія хоче якийсь, напевно, процент. Я так розумію, це їх інтерес. І я повинна доплатити оцю суму. І тільки після того, як я сплачу, якщо я згідна, наприклад, доплачувати на цю суму, то я маю право розпоряджатися цим житлом. Тобто це вже моє власне житло. Єдина різниця, коли ти купуєш будинок, то ти купуєш його з ділянкою землі, тобто ти є власником і цієї землі теж. Але коли ти отримуєш
половину шляху. Зараз буде з'їзд на Шеннон. Шеннон – це таке місто, містечко теж, воно невеличке, але знамените тим, що там дуже такий популярний аеропорт, в якому, якщо є такі довгі перельоти, наприклад, в Америку, або є польоти, наприклад, у саму Австралію, літаки сідають тут на дозаправку. І більшість таких грузових літаків, які перевозять вантажі, вони заправляються на цій кукурудзу в магазині початки в овочевому. І оці кукурудзяні рильця насушила для того, щоб можна було скористатися при нагоді. Так ось,
Згадала, що в мене є ці всі трави, запарила собі чаї, і це буквально 3-4 дні я промивала печінку цими чаями. Вже було до того дійшло, що я хотіла викликати швидку, це було на другий день, коли було сильне загострення. Але з погляду на те, що швидка приїде і наколять знову якимись хімічними препаратами, вони не звільнять печінку, а навпаки ще більше її навантажать. Я не стала цього робити. Пішла на кухню, зробила собі оці, запарила велику таку чайник цих трав. І оцими чаями я промивала собі повністю всю систему. І відповідно, коли мені подзвонила моя знайома, я пожалілася їй, що мені так боляче. А вона каже: «Боже, зараз така якраз пора». Ось, така пора добре збирати, зараз, каже, кульбаби, вона ж є, зараз якраз сама молоденька. Якраз така, що почали квіточки розпускатися, ти ж можеш набрати собі, насушити. Ну і в мене вчора, так як мені стало набагато легше, я почувалася краще. І я собі поїхала до лісу і назбирала вчора таку добру велику сумку кульбабки. Звичайно, воно коли висушиться, його буде в 3 рази менше. Там буде, може, яка літра, може, трошки більше, але в всякому разі я це зробила. Не змогла знімати вам, що я там робила, як я збирала тут і кульбабки. Я не йшла серед лісу, у нас є така, воно дають ліс, приміжку з лісопосадкою, тобто таке воно і природнє, і разом з тим штучно облагороджене. Я колись піду до лісу, обов'язково вам познімаю, покажу, щоб ви бачили, мали уяву, який в нас ліс. Це зовсім не той ліс, що в Україні, це зовсім не ті ліси, які в нас вдома, за якими я дуже сумую. Ось, це зовсім інакше. Тут просто доріжки зроблені для того, щоб могли ходити люди, гуляти з песиками, з дітьми, щоб можна було пройтися, просто подихати повітрям поміж ті хвойні дерева, через ті сосни, бо там є посаджені така, до речі, сосни ростуть ще природні, тобто вони не висаджені, це природні, вони великі, такі височенні. Ну я вам покажу обов'язково, я з'їжджу в той ліс, мені буде потрібен мох, я поїду і я обов'язково вам це покажу. Ну ось, а ми помаленьку проїхали таке містечко, яке називається Бунранті. Буквально залишилося нам кілька кілометрів до Лімерика, але ми поїдемо з вами не на Лімерик, а ми поїдемо через тунель. І відповідно я вам покажу на зворотньому шляху саме місто, ми будемо вертатися. І я думаю, що там вам буде цікавіше, тому що тут поле, ми їдемо по обочині. Ось, і їдемо зараз на платні дороги, називається Toll Bridge. Будемо платити за переїзд через тунель. Ось. Ну, можливо, я потім трошечки пообрізаю цієї дороги. Можливо, я просто поділю. Я подивлюся, як буде зручніше, щоб вам теж не було дуже нудно дивитися, переглядати оці нашу поїздку. Ну, ось так, бачите. Маленько поїхали наші помічники. Щось трапилося. Машини стали на узбіччі. А ми їдемо з вами на тунель. Я приготую зараз грошики, щоб можна було заплатити. Ось ми піднялися на міст. Бачите, там з правого боку, правда вам не дуже видно, але з правого боку він світиться Шеном, дали таким сріблястою такою полосочкою. Це річка Шеном, вона дуже велика і дуже широка, і ще більше вона розливається, коли весною йдуть дощі або восени, коли така дуже-дуже дощова погода, то тоді цей Шенон розливається дуже-дуже широко і виглядає просто як море. Плаза попереду. Зараз ми приїдемо, заплатимо і поїдемо далі. Там недалеко, там, правда, теж буде така об'їзна, але ви подивитеся, як об'їзна облагороджена, як там все акуратно обчищене, акуратно все підрізане. Ну, бачите, самі дорога рівненька, я можу їхати тут і 120, і у нас обмеження 120. На цій дорозі, де зелені показники, бачите, зелені оті всі знаки,
зеленому кольорі, це означає, що швидкість може бути, мусить бути тільки до 100 кілометрів, тобто не вище. Thanks so much. Bye. Ну ось. Заплатили, проїхали і їдемо далі. Так. Все добре. І зараз буквально за декілька кілометр, здається, до в'їзду в тунель. Ось там попереду ви бачите такий високий будова. Бачите, попереду справа. Це великий цементний завод, який дробить каміння, яке добувається тут же в Ірландії. Ви знаєте, що Ірландія – це острівна країна, і вона тут практично камінь. Якщо ґрунт, напевно, сантиметрів 20-30, і все остальне камінь. Ось цього каменя роблять і цемент. Ну ось, бачите, в'їзд. Зараз ми будемо заїжджати з вами в тунель. Тут, правда, дуже машин багато. Зараз ми пропустимо декілька машин попереду. Ось, нехай вони їдуть. Трошки незручний час я вибрала, тому що якраз зараз цей час, бачите, я казала вам, від першої до третьої години трошечки завантажено, тому що люди мають, наприклад, переїжджають з одної роботи на іншу і зранку працюють, наприклад, в Шенноні. Після обіду в них є робота в Лімерику. Бо деколи більшість ірландців, вони працюють на двох роботах. Тому що для того, щоб оплачувати будинки, які в них є, оці всякі позики в банку, зараз, можливо, буде не чути, тому що може втратитися сигнал. Але я постараюся. Так. Ну, ось ми виїжджаємо вже з тунелю. Далі. Ось ми проїхали під річкою. Бачите, це практично річка Шеннон, про яку я вам казала. Зараз, можливо, якщо є вода, то з правого боку ви навіть побачите. Ні, не буде видно нам. З лівого і з правого боку є водичка. Не видно вам нічого, так що... А ми їдемо далі. Там, до речі, є лебеді. Звичайно, було б добре, щоб хтось був зі мною в машині і показав вам це, але я сама, мені помічника немає. Трошечки шумить вітер, і вам, напевно, заважає, погано мене чути, але я постараюся говорити голосніше, щоб вам було. Їдемо цього мужчинку, він їде дуже повільно. Машина у нього старенька, 6-го року. І пожилий чоловік їде дуже повільно. Відповідно, ми його обійдемо. Цією стороною. Ну ось, бачите, це те, що я вам казала, тут чистенько, все підчищено, лишили такі великі дерева, немає таких кущаків, які би закривали, наприклад, загороджували огляд, щоб ви не могли бачити, наприклад, по боках, що робиться. Може, це моторвей. Як ви побачили, колір змінився на синій, з зеленого, і це означає, що я можу їхати швидкістю 120. Моторвей це дозволяє. Ось, і ми зараз будемо їхати трошечки швидше. Я хочу обігнати вон ту грузову машину, яка попереду. От бачите, ще один теж вирішив обігнати його. І потім ми станемо перед ним і будемо їхати в тій полосі, тому що нас слідуючий з'їзд буде наш. Ми далі. Ось.
якому я приїхала в Ірландію, і після, фактично після Дубліна, в який ми прибули. Після Дубліна це було перше містечко, в якому ми жили. Ось бачите, як гарненько тут, справа, зліва. Кущі, дерева вже розвиваються, дерево повним ходом. Листячко показує, тому що потепліло. Було дуже-дуже холодно. Дерева такі були сірі, такі були понурі. А зараз буквально листячко все в себе з'являється. А ми їдемо далі. Нам залишилося трошки. Ось бачите, як я вам казала, травичка вся пострижена. Всі кущики обрізані. В боках тільки кущі, які цвітуть цими біленькими квіточками. Ось бачите, синього кольору ознаки. Це моторвей. Нам показують, що ми зараз повинні з'їжджати. Слідуючий з'їзд наш наліво. Дикі яблуньки, ось 300 метрів, 200 метрів і 100 метрів. Небо синеньке, так гарно, ці хмарки біленькі говорять про те, що буде хороша погода. І, до речі, наша діаспора українська в Дубліні святкує. І вчора я дивилася таке повідомлення, що збирається діаспора і запрошує навіть ірландців відвідати наші українські кошика, страви, які ми кладемо в кошик. Ось, ну все, ми вже майже на місці. Ще залишилося буквально 3, максимум 5 хвилин. І ми з вами будемо в тому садовому центрі, в який я планувала. Ось поперед нами така велика висока будова, бачите, прямо попереду. Це будується якийсь бізнес-центр, я навіть не можу сказати, що там ще. Воно будується давно і там, до речі, вже зараз, напевно, відчинено. Ось бачите, є там вказівник, на ньому щось написано. Та він вже відкрився. Його довго-довго будували, досить довго. Бізнес-центр, який має тут, напевно, якісь склади, можливо, якісь офіси, можливо, там на горі якийсь мітінг, як то мітінг-рум, кімнати для зустрічей, такі конференц-кімнати. Ось, з лівого боку від нас великий гараж BMW. Так, це ділер від BMW. І нам наліво. Поперед, сюди вперед, наприклад, так, по кільцю і вперед. Нам в місто. Ми потім туди з вами поїдемо. Ми будемо переїжджати ще в один, в другий садовий центр. І нам туди треба буде. Так що я вам все покажу сьогодні. Ви зі мною в Лімерику. Ось бачите, ми швидко ми доїхали в Лімерик, тому що об'їзна, вона буквально зрізаємо велике таке коло. Ми це коло зрізаємо практично на три чверті. І отак, минуючи трафіки міські, ми вже знаходимося в тому самому Лімерику, тільки тут, де є бізнес-парк, куди ми з вами... О, вони тут рамси підняли. Так, зараз вас... Оп! Отак. Трошки нас гупає, але що зробити? Це пересторога. Тут є багато магазинів. Я дуже люблю цей, скажімо так, цей бізнес-парк. Тому що тут є і садовий центр, тут є, можна купити для тварин. Тут є великий такий пет-шоп, називається, магазин, де можна купити для тварин їжу. Можна купити різні речі. Зараз ми знайдемо парківку і запаркуємося. Так, ось я хочу подивитися. Тут у нас щось є.
зараз ми тут і запаркуємо. О, там виїхала машина, якраз дуже-дуже добре. Я собі там і стану. Ось тут. Ось тут ми і зупинимося. Так. Хочу подивитися, як нас тут. Чудово. Ось зараз ми запаркуємося. Тільки в нас ніхто не, потім не гупнув, як буде сідати. Зараз я трошечки не так стану. Ось отак викручу. Лівіше. Ось так буде краще. Текс. О. І ось так. І все, ми сховалися. Ось тут, бачите, попереду, он там є. Зараз я вам покажу помаленьку, так? Зараз я зніму телефон і покажу вам ось тут. Ось ці, бачите, тут є машини, магазини. Ось туди далі є той, як я вам казала, pet shop, і там є великий такий для машин, для товарів, для всякого такого. А ми з вами йдемо от сюди, в цей магазин, який називається B&Q. І тут є великий садовий центр. Зараз будемо там гуляти. Ну, ось перший наш прилавок, якому я можу вам показати ось такі рослинки, що в нас тут є. Це що мені впало в око. Тут навіть є в нас ніби цвітущі кактуси. Насправді це просто приклеєні до них оці, як вони називаються, що багато років вони цвітуть. Ой, таке досить непогане, дивіться, яке гарненьке. Така собі сукулентів тут дуже багато. Я не знаю, як вони називаються, я чесно кажучи, дуже багато. Я знаю, це грушове дерево, це дуже добре. А ті всі я не знаю, в них різноманіття багато. І такі от, бачите, досить цікаві є ці. Давайте пройдемося далі. Це тільки, напевно, маленька частинка того, що тут є. Я би сказала, це таке цікаве. Традесканція, ну, папороть, ви знаєте. Дивіться, яка гарна калатея. І є у нас антуріуми. Тут же є бромелія. Бромелія ось така з рожевим. Така гарненька дуже. Така бромелія велика. Досить цікава. І що б ви подумали? Одна єдина орхідея. Можливо, там десь є ще, але зараз я пройдуся, подивлюся. Ось, патіфілум цих нових рослин. Каланхоя. Каланхою, до речі, можна вибрати любий. Тут є, бачите, рожевий, оранжевий, бордовий, біленький навіть є. Оці такі цікаві калачики. Це окей. Ось тут у нас є і, бачите, лілії. Тут все в насінничку. Такі великі у нас є тут. Драцена. Ось такі навіть великі. Але такого чогось цікавого я не бачу. Зараз ми підемо з вами в другий цей. О, ананасики. І такі цікаві ананаси. Мандаринка. Досить така собі маленька. І це не кумкват, це мандаринка. Ось. Ну і одна єдина орхідея. До речі, до неї мені не добратися, але вона, до речі, дуже-дуже великоквіткова. Така собі навіть. Хотіла б я її подивитися. Зараз ми її оглянемо. Бачите, ось така вона досить непогана. Не бачу, що це. До речі, коштує вона 11 євро. Це подібна на Polka Dot. Коренева в неї досить таки непогана. Я б сказала, сухенька, вона не полита. І ось така велика гарна розетка. Бачите, ось. Ну, в принципі, як на орхідею, то вона досить великоквіткова. Бачите, вона десь має порядка 9 сантиметрів. Ну, мені здається, що це Polka Dot. Ось, поки що я знайшла тільки одну орхідейку за 11 євро. І мені, наприклад, дуже подобається ось оці, дивіться, які хвостики. Яке воно цікаве. Самі листочки, сама ця рослинка. До речі, вона не є здешевика, знаєте, зараз я гляну. Вона коштує більше, як орхідея. Будете здивовані, вона коштує 18 євро. Ось така от чудосія, бачите? Оце сердечка, такі досить непогані, такі листочки, бачите, вони, я не знаю, як вони називаються, зараз їх є дуже багато, всяких-всяких різних. Добре, йдемо далі.